Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Я очолюю Caritas PES Україна. Я є керівник, директор, який призначений конференцією єпископів на Україні. Маємо на Україні два Caritas-и. Caritas Україна, греко-католицький, і Caritas PES Україна є римо-католицький. Маємо 7 дієцезій. І в кожній дієцезії біскуп-ординарій визначає директора Caritas. І ми маємо таку співпрацю з кожною дієцезією, розпрацьовуємо різні проєкти в різних напрямках, починаючи від дітей-сиріт і кінчаючи дом престарілих, різні напрямки оточуємо ці проєкти наші. І оскільки час вимагає і різні виклики ставить перед нами, то ми мусимо вчитися і розвиватися. Постійно, ціле життя маємо вчитися. І кожен рік, це весною і осінню, ми маємо такі пленарні зустрічі. Разом з директорами Caritas-ів, з регіональними Caritas-ами, а і навіть парафіяльними, які активні є в тих чи інших дієцезіях. Сьогодні, наприклад, ця сесія присвячена стратегічному розвитку дієцезій Caritas-ів наших. То ми маємо фасилітаторів, які працюють з нами, які допомагають нам визначити на майбутнє, скажімо, на 2-3 роки нашу працю, щоб ми чітко знали, куди ми йдемо, куди прямуємо і до чого, де ми маємо, хочемо бути, скажімо, через 2-3 роки. Для чого це потрібно? Це потрібно передусім для нас самих, для Caritas-у, щоб ми розуміли, що ми хочемо робити і куди йти. А друге, це із цих наших проєктів донори, як закордонні, так і внутрішні, вони бачать, чи ми маємо чітке бачення, куди ми рухаємося і що ми робимо. Чи ми так, щось горить, то ми біжимо туди. Там щось треба, там ми туди біжимо. Тому Caritas, якщо ж так сказати образно, що це є за організація? Я завжди так образно приводжу приклад, що церква має два крила. Перше, одне крило – це є євангелізація, проповідування Божого Слова, а друге крило – це є милосердя, вчинки милосердя. І, власне, завдяки цим двом крилам церква рухається вперед. Бо одно без другого не може бути просто. Якщо буде лише евангелізація, але не втілювати то Слово Боже в життя, не робити вчинки милосердя, то, як апостол Яков говорить, віра без вчинків є мертва. Тому наша віра повинна підкріплюватися нашими вчинками. Натомість, на другій стороні, якщо хтось говорить, що «а я буду робити добрі вчинки», але якщо робить добрі вчинки, це добре, хорошо. Але немає віри, не молиться, не приступає до святих таїнств, то же саме крутиться на місці. Отже, наша мета – доводити до наших вірників, до християн, що то є Caritas, запрошувати до співпраці в Caritas-і, тому що є особи, які, скажімо, пишуть проєкти, які визначають напрямки, а є волонтери, які долучаються і допомагають реалізувати ті чи інші проєкти вже на місцях. І це дуже важливо. Так що ми зараз працюємо тут і 3 дні. В Брюховичах з'їхалися сюди всі директори Caritas-ів наших дієцезіальних. І завтра вже до обіда ще маємо випрацювати вже
ясні напрацювання, що ми тут за два дні робили, і направлінні затвердити наші ці постанови і далі втілювати в життя. На протязі цих двох років, які будуть наступні, так, ми можемо побачити конкретні якісь вчинки, можливо, якісь конкретні напрямки, які буде Каритас реалізувати, важливі, не знаю, якісь події будуть відбуватись. Так, звичайно, ми маємо ті сталі проєкти, які ми дотепер робили, скажімо, доми, будинки сімейного типу, які вони перманентні, вони постійно, не тільки ми зачали щось і скінчили. Оце табори дітей, де ми виховуємо лідерство, де діти відпочивають, де проводять оази, тобто відпочинок з Богом. От. І потім ми маємо студентів, з якими ми допомагаємо і працюємо. От. І також зараз новий такий виклик – це матері-одиночки з дитиною, які не адаптовані в суспільство. Ми допомагаємо їм рік-два, щоб вони розпізнали своє покликання в житті, щоб вони не залишилися на вулиці, і робимо такі з ними такі програми. А це ми маємо вже у Харкові три дома таких, і зараз у Києві ми відкрили новий дім такий біля Василькова на 30-35 матерів, одиночок, або які жінки, які в сім'ях насильство мають. Це дуже такий актуальна тема, от, тому що багато є проблем таких, що насильство в сім'ях, чоловік там алкоголік, що збиває жінку, дитину, вони десь ночують по хто де. От, і от ми стараємося їх брати в такий дім, працювати психологічно з ними, психолог працює з ними, іншим. І потім допомагаємо там роботу знайти, і щоб вони соціалізувалися у суспільство. От. Ще одне питання. Вчора, позавчора ми розпочали в дієцезіях синодальну дорогу. Всі єпископи помолилися дуже гарно. І там було сказано, що кожна спільнота, теж якась організація релігійна, має брати участь в цьому синоді. Яка участь Caritas Spes? Можливо, ви вже говорили про якісь, що яку роль буде відігравати Caritas в цьому синодальній дорозі? Дуже дякую, гарне питання. Ми якраз вчора ми розпочинали нашу пленарну сесію і якраз говорили про це, що ми якби відчували дух папи Франциска, що він хоче, щоб із низів почути, чим вони живуть, і що потрібно міняти, як міняти, щоб церква розвивалася. О, тому що церква – це є живий організм. А ми є частиною церкви також. Caritas – це є така є близька, як я вже навів приклад з тим крилом, суча частина церкви. І ми теж само в тому ключі, як папа, хочемо почути з низів, з парафій, що потрібно, як потрібен Caritas, його допомога Caritasа на місцях втілювати Євангеліє в життя. От. І ми робили отакі управи, значить, писали різні проблеми, різні направлення, різні це, синтетизували то все. І зараз, між іншим, ми ведемо проєкт, такий міністерський проєкт через Renovabis, зміцнення парафіальних громад. В який спосіб ми можемо достукатися, дойти до місцевих парафій? А це якщо лише трошку буде допомога, добра охота зі сторони настоятеля, який скаже, що бо в кожній парафії є
декілька людей, які дуже потребують допомоги. Одинокі, лежачі люди, каліки. Може, їх там немає так мати там. Найдеться там яких 5-10 людей, ну, смотря яка парафія, да? І кожен настоятель є якби відповідальний, він є відповідальний за ті люди, які не можуть прийти до церкви і які потребують допомоги. То якщо знаходяться активісти, такі якісь особи, які хотіли б допомогти участвувати в церкві в такому активному офіційній допомозі таким. Ну і коли вони звертаються до нас, ми допомагаємо їм написати маленькі проєкти, там міні-проєкти, там на 20, на 50 тисяч, якісь там, куди подати їх. І потім можна отримати якусь допомогу, потім ще і місцеві парафіяні щось зложилися теж. І цих декілька людей, активістів, які допомагають настоятелю реалізувати ту допомогу тим бідним, які потребують. На завершення, можливо, якесь слово до настоятелів, так, щоб, можливо, маєте до вірних, щоб вони входили до якось жили з Карітасом, не знаю, працювали разом. Так, я хочу звернутися до всіх настоятелів, священників, які відповідальні на місцях за свої парафії, бо єпископ відповідає за всі парафії, за всю дієцезію. Звичайно, що він не може сам достукатися, він має настоятелів, він має священників, які ходять сповідають, які знають потреби людей, і зачастую навіть не ті люди, які кожен день, може, приходять, просять, потребують. А може, такі є люди, які ніколи не прийдуть попросити, але вони дуже потребують, дуже бідно живуть, чи багатодітні сім'ї. Я хотів би так, як поставити на серце священникам, настоятелям особливо, що вони відповідають перед Богом за тих людей всіх. І запросити до співпраці з Карітасом. О, тому що Карітас охотний є співпрацювати з кожним священником, лише мають звертатись до нас також, бо часто буває так, що ми якби зверху накидаємо їм, що ви робіть, ви мусите. Ні, ми разом робимо, ми разом служимо. І там, де, скажімо, ми не можемо дійти ручками прямо до тих. Вони є продовженими руками цього. І давайте разом співпрацювати. Разом ми можемо робити добрі діла. Дякую, господи. Дякую. Прекрасно.